Зала філармонії цього вечора була заповнена глядачами задовго до початку творчої програми, що свідчить про інтерес глядачів до культурно-мистецького потенціалу нашого міста, кажуть постійні відвідувачі. Філармонія – це центр мистецтва, класичного мистецтва нашого краю. Тому нам дуже приємно, коли приїжджають гарні колективи, і це є показник, на який рівень культури у нас, наприклад, в місті. Хто ходить на класичну музику, хто на класичну народну музику. Філармонія отримала якби нове дихання. Ми дуже багато нових концертів побачили. Ми узнали дуже багато нових імен, музикантів, колективів, які нас познайомили своєю творчістю, своїм потенціалом і з якимись своїми здобутками. Фактично, після кожного творчого номера глядачі вигукували «Браво!», особливо, коли виступала академічна хорова капела «Орея» разом з академічним симфонічним оркестром Українського радіо. Якщо ми відмотаємо 80 років назад, культура була на порядку денному держави в ті часи. І сьогодні, власне, ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб повернути цю ситуацію і на порядок денний держави поставити саме культурні питання, оскільки є така думка, що все-таки культура сприяє ідентифікації, сприяє пропаганді наших культурних цінностей. Працівники філармонії кажуть, що глядацький потенціал Житомирщини зростає. Глядач ходить до нас, слухач, глядач ходить до нас, і нам дуже приємно, коли в залі є певна кількість, велика кількість людей. От так, як буде сьогодні, як буде завтра. Олена Кучмій, Сергій Богінський, Ігор Грач. Новини Житомирщини.